Всім привіт на каналі Фаворит Фішинг. Давно не бачились. Я думаю, ви вже встигли скучити за оглядами наших новинок. З початком повномасштабного вторгнення Росії наші звичні логістичні ланцюжки обірвалися і багато наших продуктів просто зависли в дорозі. Але нарешті ми починаємо отримувати деякі новинки, про які ми розповідали ще наприкінці минулого року. І перша з них – це бейткастингова катушка X1. Невеликий відступ від теми. Я отримую достатньо багато запитань з приводу наших бейткастингових катушок для американського ринку. Діло в тому, що вони взагалі не підходять для нашої риболовлі, тому ми і не продаємо їх в Європі. Адже в Штатах ловлять в основному баса, а баса ловлять використовуючи флюри або нейлон, а не плетені шнури. Тому і шпулі в них більш глибокі. Також вони ловлять в основному на більш коротких дистанціях, тому не переймаються з дальністю закиду і якість гальмівної системи для них не дуже важлива. Бейткастингові катушки не такі універсальні, як спінінгові. Про це я, до речі, розповідав в окремому відео на нашому каналі, обов'язково його подивіться. Тому для нашого ринку ми випустили спеціалізовану модель. На даний момент в серії всього одна модель в розмірі 100. Наша лінійка розмірів приблизно співпадає з лінійкою розмірів по Shimano. Це катушка умовного середнього класу потужності, її призначення середній та важкий джиг, а також твічинг великими воблерами. За нашими спостереженнями, твічинг – це найчастіша мотивація перейти на мультову снасть, тому є декілька причин. По-перше, це те, що бейткастингові катушки не настільки чутливі до високих навантажень. По-друге, можна використовувати більш товсті шнури, адже це не так впливає на дальність закиду, а також дає нам можливість зберегти дорогі воблери при ловлі в важких умовах. Також цю катушку можна використовувати при ловлі на невеликі свімбейти. Наприклад, Skatex Swing Impact FET 6.8 вона буде справлятись чудово. По закиду катушка впевнено працює на вагах десь від 10 грам. Тепер давайте перейдемо до мат-частини. Почну з того, що завжди найбільше всього цікавить в мультових катушках – гальмівної системи. Осьовий тормоз. Тут все просто, класичний, але з мікрокліком. Гальмівна система тут комбінована центробіжно-магнітна. Магнітна налаштовується ззовні, центробіжна всередині. Піни центробіжної системи вмикаються і вимикаються за допомогою повороту цього пластикового диску. Є індикація, скільки пінів включено на даний момент. Так, це не сама продвинута гальмівна система, як в топових катушках японських виробників. Але вона проста і ефективна, а саме головне, що вона має широкий діапазон налаштувань та дуже дружня для новачків. Причому, якщо ви вже достатньо натренувались кидати та використовуєте джиг або інші компактні приманки, ви можете взагалі вимкнути піни центробіжної системи і виконувати налаштування тільки за допомогою магнітної системи. Таким чином збільшуючи дальність закиду. Але якщо ви використовуєте воблери, я все ж таки раджу використовувати також центробіжну систему. До речі, в нас на каналі є детальне відео, як працюють різні гальмівні системи бейткастингових катушок. Тому, якщо ви хочете розібратись глибоко в цьому питанні, дуже рекомендую до перегляду. Вага шпулі 16 грамів. Так, це немало, але цілком припустимо для катушки такого класу, адже вона не пристосована для закиду ультралайтових та лайтових приманок. Корпус катушки виготовлений із пластику. Це найлон T60, такий самий, як ми використовуємо в спінінговій катушці X1. Він достатньо жорсткий та легкий. Вага катушки складає 215 грамів. Ведуча шестерня з бронзового сплаву. Надійна та пристосована до великих навантажень.
З конструктивних особливостей. Введена шестерня спирається на два підшипника. Це забезпечує більшу цілісність конструкції та надійність механізму. Такий собі аналог X-Ship у Shimano. Всього в катушці встановлено 11 кулькових підшипників. Місця їх розташування ви можете побачити на схемі катушки. Ще одна конструктивна особливість – керамічне вічко жилковкладача конусної форми. Це забезпечує зменшення тертя шнура, а також вільніше його сходження на закиді. Передавальне число 7,2 до 1. Таку передатку можна назвати універсальною. За один оберт руків'я катушка вибирає 71 см шнура. Це приблизно відповідає передатці на спінінговій катушці 5,2 до 1. Підіб'ємо підсумки. Кастингова катушка X1 чудово підійде для початківців. В комплекті з вудлищем наступного покоління X1 ми будемо радити її для тих, хто хоче зробити свої перші кроки в мультовій ловлі. Причому зробити це безболісно. Також ця катушка підійде для досвідчених кастингістів з обмеженим бюджетом і особливо тих, хто любить ловити на воблери. Якщо у вас залишились питання, задавайте їх в коментарях. Сподіваюсь, ми скоро зустрінемось на оглядах наступних наших новинок. Всім пока!